Хвастунець Грицько Бойко. Хлопчик Толя молодець, тільки трішки хвастунець. Якось ми йшли на став, він мені таке сказав: слово честі, не хвалюся, я нічого не боюся. Враз на слові цім з дороги толі ящірка під ноги. З переляку у тривозі наш Хвалько мерщій навтік. Та спіткнувся на дорозі і прикусив собі язик. Хто хвалитись полюбляє, в кого звичка є така, хай ці вірші прочитає і прикусить язика.